посеред постійної напруги спорт підтримає тебе. Жирона, що гуляє під дощем. Під таким заголовком вийшла одна зі статей на «Ель Мундо Депортіво», описуючи перемогу каталонців над Райо Вальєкано завдяки Віктору Циганкову і просто божевільному навіженому Савінью. Нагадаю, що Жирона зуміла повернути собі другу позицію у Ла Лізі завдяки цій перемозі 3-0 і знову стати найрезультативнішою командою Іспанії. На балансі у команди Мічела 59 забитих м'ячів, і цього поки не спромоглась жодна інша іспанська команда. І трапилося це після серії із 3 невиграних матчів і 2 важких поразок від Реала та Атлетіка. І, звичайно, шкода, що у матчі проти Райо до жодної з м'ячів не був дотичний найкращий бомбардир жиронців Артем Довбик, який чи це через зливу у передмісті Жирони, чи через якісь інші потойбічні причини змарнував щонайменше 3 нагоди забити у ворота стола Дмитрієвський. І згідно оцінками із Софа Скор, Довбик, в принципі, найгірший гравець Жирони. Оцінка його 6,3 бали. І зрівнятися із цим показником, із Артемом, в команді Мічела може лише одна людина. Це ветеран Крістіан Стуані, якого, власне, випустили на поле замість Артема Довбика на 72-й хвилині матчу. У виправданні Артема можна сказати наступне, і його лише 10 дотиків у цьому матчі за 70 хвилин. Це просто якийсь мізерний показник. Йдеться про надмірну опіку з боку гравців Райо. І навіть в одному з епізодів Артем сигналізував пальцями, що проти нього грають, нагадаю, ледь не 4 захисники, а він лише 1 проти них. І навіть через це він зірвався на Аріданде Ернандесу, просто його заштовхав у ворота Райо Вальєкано, коли вони шарпалися. Відверто був Артем розлючений. Він був розлючений, та реально його там накривали відразу, але ті моменти, які ти згадував, хто йому заважав двічі приймати м'ячі від Мігеля і від Порту. В іспанці ці епізоди згадують і пишуть, що це був, зокрема, Хосе Караско, такий ютубер, журналіст відомий, він пише, що це був не наш Довбик, це був інший гравець в цьому матчі. І Діаріо Спорт, зрештою, поставило йому 3. А 3, це дуже низько, і в складі Жирони не було гравців, які б там 4-ку чи 5-ку отримали, всі вищі оцінки були. І Спорт писав, що Довбик був така похмура його версія в цьому матчі, що це взагалі незрозумілий поєдинок від українця. Іспанці були здивовані ось цією версією Довбика, яку вони побачили в цьому поєдинку. Всі його прийоми м'яча, епізод, коли Циганков викочував і Довбик пробив над поперечкою. Ось це все для них нове, що він, виявляється, і так може, знаєш. Зазначали, що така доволі сумна версія, не його день. І от навіть Марка писала після матчовому вже звіті про Циганкова, коли забив Циганков, що, мовляв, він ось так показав Довбику, як потрібно завершувати такі моменти, коли тобі котять. А там реально було кілька метрів від воріт, коли Довбик промахнувся, і в соцмережах він таку хвилю обурення здійняв гравців фентезі, які писали, я його ж тільки в команду взяв. Тільки взяв, а він вже таки запоров кілька нагод чудових, знаєш. Тому писали, що відверто не найкращий матч Довбика, Ташмарка взагалі його залишила без оцінки. В нього фактично 0. Це теж багато про що свідчить. Але, дивись, навіть якщо говорити про Циганкова, Циганков, який, наприклад, від Яріо Спорт отримав 7-ку, і там лише Савінью мав більшу оцінку, то вони так само якось дуже неоднозначно описували гру нашого вінгера. З одного боку, вони зазначають, що Циганков був вирішальним, що його гол фактично переможний, і цей м'яч зрушив гру з мертвої точки. А давайте говорити відверто, в першому таймі Жирона майже нічого не продемонструвала. Перший удар по воротах Райо Вальєкано у нас був аж на 36-й хвилині, і потім ось той момент з прийомом Довбика від Мігеля. Тобто Ін'їго Перес, перепрошую, досить вдало. Ти говориш 6 захисників, але це працювало в першому таймі, і вони майже нічого не дозволяли створити Жироні. Жирона дуже кепсько виглядала для перерви. І насичена оборона Райо, і ось ця злива, під якою було видно, що некомфортно футболістам та й глядачам. Багато хто сховався там під трибунами. Ось це все наклалося, і лише після перерви ми нарешті побачили ось ту версію справжньої Жирони, яка атакує великою кількістю футболістів. Там ми бачили вже по 4, 5, 6 гравців у штрафному майданчику суперника, ми бачили вривання, і ось виступаючи на захист Віктора, я би хотів сказати, що він реально додавав варіантів, варіативності Жироні попереду. Ми вчора його бачили абсолютно всюди. Він був не лише справа, він був і ліворуч, вони мінялися флангами з Савіо, вони досить класно комбінували, наприклад, з тим же Порту. Тому для мене матч Циганкова був доволі якісним. Я не розумію, що там Діаріо Спорт не сподобалося. Зрештою, навіть журналісти Ле Спортів писали, що Циганков був непомітним у першому таймі, як на позиції справа, так і вже більше всередині. І він з'явився лише після перерви. Не знаю, тут я теж не погоджуюся. Циганкова, зокрема, якщо подивитися на точність передач, в нього дуже мало втрат, в нього, здається, лише тільки одна неточна передача, та він міг стати автором асисту, а не лише гола, якби Довбик краще своїм моментом розпорядився. А от Мундо Депортіво, воно написало, вони там часто одним словом описують дії гравця, вони написали, що Циганков – це ідол, кумир, що він навпаки був найкращим в цьому матчі. І десь якщо в попередніх поєдинках, можливо, губився, то ось тут він був одним з лідерів команди і навпаки десь тягнув Жирону. Звичайно, що матч колосального Савіо знову стоїть окремо, але дивись, тут теж потрібно говорити, коли вже бразилець свої м'ячі забивав, коли гра відкрилася після гола Циганкова і після того абсолютно дурного, ідіотського вилучення Чаварі. Що це було? Людина вийшла на поле, потім заробила дві жовті, за скільки, 1-2 хвилини, залишила команду в меншості, і все, Райо вже там посипався, Савіо розривав, як хотів. Тому десь трішки, можливо, неоднозначні оцінки, але потрібно визнавати. В Артема реально не пішла гра, я не знаю, з чим це пов'язано, чи дощ, чи, можливо, десь здається в знаки ще оце його пошкодження, яке було перед матчем з Сосьєдадом. Можливо, він зараз десь трішки не в формі, не знаю. Я коли переглядав поєдинок і потім нарізку дій Артема Довбика у цьому матчі, мені здалося, що все ж таки погода, тобто злива, вплинула на його дії. Коли він намагався прийняти грудьми, а потім прийняти ще раз лівою ногою м'яч, він просто відлетів вбік, хоча можна було в дотик пробувати по воротах. Можливо, хотів, зважаючи на обережність, зважаючи на погоду, хотів обережно прийняти і тоді пробити по воротах, а не в один дотик. Можливо, через погоду, не знаю. Але відверто дуже слабкий матч від Артема Довбика, і те саме Ель Мундо Депортіво, відзначаючи його дії, написали одним словом сумнівно. Якщо Циганкова описували словом кумир, то до Довбика знайшли такий епітет. Дивись, але вони реально дуже щільно з ним грали. Перший епізод, коли він там вривався за спину захисника, реально там намагався тікати, він трапився десь на 24-25 хвилині матчу, коли він ось так відкривався за спину Лежена. Мені здається, що там Порту йому віддавав, але потім зафіксували офсайд. І тут ми навіть не можемо говорити, що він там дуже часто відтягувався, як раніше, в опорну зону чи ще там щось, тому що Райо не пресингував настільки високо, як той же Сосьєдад. І, до речі, я би ще відзначив Еріка Гарсію. В Еріка був класний матч, і ось тут, напевно, був задум вже від Мічела такий. Ерік був ключовою людиною в білдапі, майже все йшло через нього. Короткі, середні, довгі передачі. Ось там перший гострий момент у Жирони – це була довга передача саме від Еріка Гарсії на Савіо, а там теж зафіксували офсайд. Пам'ятаєш, коли він виходив на побачення з кіпером? І ось це в Жирони працювало. Ось ці передачі від центральних захисників. Тут теж потрібно згадати, що Давід Лопес нарешті повернувся. Це особисто для мене один з ключових гравців цієї команди, який впливає як на гру, як в обороні, так само в білдапі він важливий. І дивись, ось цей м'яч, який забивав Циганков. Ну, саме Девід Лопес віддав просто феноменальний пас на Гутєреса. Я не знаю, як він його помітив, що він прошмигнув між захисниками, але це просто на повторах феноменально виглядало. Так, він відчув ось цей момент, він ідеально таймінг віддав, і там не спрацювала вже офсайдна пастка гравців Райо Вальєкано. До речі, ми могли помітити, що там в лінію було 5 чи 6, про те, що ми говорили. Дуже така захисна формація. Ну, але, можливо, десь виправдано. В першому таймі, зрештою, самі гравці Райо говорили, що воно працювало, і вони розуміли, куди вони їхали, вони спробували зіграти так. Зрештою, не було Ісі Паласона, одного з найбільш креативних футболістів Райо Вальєкано, і десь вони оцей свій атакувальний потенціал трішки втратили. Але ось, наприклад, такі гравці, як той же Альваро, ну, він страждав. Це людина, яка повинна отримувати м'ячі десь там на просторі, повинна весь час вриватися, обігрувати. А тут більшість ігрового часу він просто проводив в обороні, весь час в захисті. Ну, таке. І, до речі, розпитували Вальваро Гарсі, чи його так Жирона змусила грати у такий футбол, не на атаку, а на оборону, чи все ж таки це настанова Ін'яго Переса, який, нагадаю, що це його лише другий матч на посаді тренера Райо після звільнення Франциско Родрігеса. Так от, що розповідав Вальваро Гарсія, що Перес перед поєдинком сказав, що потрібно на Монтіліві захищатися, захищатися і ще раз захищатися. І це було прогнозовано, і от ми вже кілька разів згадували, що про те, що Перес намагався грати проти команди Мічела у 6 захисників. І, можливо, і через це страждав, знову ж таки, Артем Довбик, проти якого грали 1-2 гравці, а сам український нападник показував під час матчу, що я 1, а проти мене 4 або 3 грають. Але це зовсім не знімає відповідальності з Артема за ті 3 змарновані моменти, коли він мав відзначатися. Дивись, от преса пресою, а я після таких матчів дуже люблю читати там, наприклад, твіти якихось каталонських експертів чи аналітиків, які грали в футбол, які віддають, власне, там тактичні всякі матеріали. І от є така людина, як Алекс Дельмас, який працює на телебаченні, і він в Твіттері писав про Циганкова. От він поставив запитання своїм підписникам, як би ви охарактеризували Циганкова? А я бачив цей твіт. Бачив цей твіт, так? Він написав, що Циганков – це футбол з великої літери. Що одна з головних його чеснот – це те, як він і коли торкається м'яча. Що це от перший клас, наскільки людина інтелігентна і так далі. Тому, попри критику деяку каталонських ЗМІ, я все-таки залишуся з думками таких людей, як Дельмас, який реально розбирається у футболі, який грав у футбол. Я, до речі, взагалі жодного критичного слова не висловив на адресу Віктора Циганкова в цьому поєдинку. Лише описували невдалі дії Артема Довбика. І тут справедливо. І щодо Циганкова, якщо говорити про втрати, то я нарахувати протягом цього матчу можу лише чітко одну, коли він намагався прийняти м'яч, і він відскочив саме до Артема Довбика, і він спиною прикрив, 2 гравці на ньому висіли, і тоді віддав вже неправдою, здається, Алешу Гарсії. Ну і ще, Юра, можна згадати той момент, швидка атака Жирони, коли Савіо кутив на Циганкова, і той не зумів переграти Дмитрієвський. Це було до того, як наш Вінгер відкрив рахунок, але потім він виправився. Окей, і на завершення щодо долі Мічела. Після поєдинку на Мундо Депортіво вийшла стаття під заголовком «Фраза, яку чекали усі фанати Жирони». І яку ж фразу чекали каталонські фанати? І у ній наводиться слова Мічела після перемоги над Райо, що він залишиться на наступний сезон у Жироні і не покидатиме цю команду. Відповів на це запитання колишній півзахисник Райо, а тепер тренер каталонського клубу. І також він висловив сподівання, що не покине команду в літнє трансферне міжсезоння Савіо, що він все ж таки продовжить виступати за каталонський клуб на правах оренди. Щодо самого Мічела, то нагадаю, що в нього чинний контракт до 2026 року. Я тільки на завершення ще скажу, що оця перемога над Райо Вальєкано – це от серйозний такий великий крок Жирони до того, щоб зберегти деяких своїх лідерів. Ось таких гравців, як Довбик і Циганков, тому що Жирона знову збільшила перевагу над Атлетіком з Більбао. Ми говорили, що це може бути загроза для каталонців, власне, баскетбольний клуб, але Атлетік програв Бетісу. Зараз Жирона знову має комфортну перевагу над басками і має шанс у випадку там виходу в Лігу Чемпіонів заробити хороші гроші. І, можливо, саме за такого сценарію їм не доведеться продавати багатьох, ну не багатьох, там кількох основних гравців. Але ми вже з тобою говорили, що реально цей клуб може влітку заробити на таких футболістах, як Довбик, як Циганков, як Алеш, ну і, напевно, ще Арнао Мартінес. От і все. Ну, Арнао Мартінес дуже сумнівно, бо якраз оці три перші гравці, двоє українці і Алеш Гарсі, який нарешті викликаний до збірної Іспанії, до них проявляють реальний інтерес і з'являлися реальні чутки від інших клубів. І саме ти називав їх основним активом, і посеред тижня я вже не пригадую, чия це стаття, якого видання було, але розповідали, що основною метою Жирони, якщо вона проб'ється до Ліги Чемпіонів, буде збереження в міжсезоння саме Віктора Циганкова та Артема Довбика, найбільших активів. І, до речі, на післяматчевій прес-конференції також Мічел вже окреслив чіткі завдання після перемоги Райо, що так, наша мета – потрапити в наступний сезон в Лігу Чемпіонів. Вже не соромиться, не розповідає Мічел, що наша мета – зберегти прописку, наша мета – потрапити в Єврокубки, а вже чітка ціль стоїть – не боротися з Реалом за чемпіонство, а потрапити до четвірки найкращих. Ну і ще потрапити на другу сходинку, яка гарантує участь в Суперкубку Іспанії. І я думаю, що зараз дуже сильно вболівають проти Жирони в Саудівській Аравії, тому що ми ж знаємо, проходять перші дві команди чемпіонату і ще переможець та фіналіст Кубка. Ні там, ні там. В Кубку вже немає в нас Реала та Барси, тому Барселоні, щоб потрапити у черговий розіграш Суперкубка, зараз потрібно займати друге місце щонайменше у чемпіонаті, де зараз Жирона. І в Іспанії це теж така одна зараз з головних тем, що Саудівська Аравія, можливо, і виділить менше грошей, якщо приїде Жирона, а не Барселона, тому що там все крутиться навколо двох клубів – Реала та Барса. Саудити хочуть бачити, власне, ці дві команди. І зараз от ми бачимо, що Барса поки не дає собі раду з Жироною. Ось після матчу з Райо знову Жирона попереду. Так і є, і досить цікава ситуація, бо нагадаю, що Реал і Барселона свого часу під час розіграшу останньої Суперкубка Іспанії скидувалися грошима Осасуні, щоб компенсувати їхній доїзд, щоб хоча б якась була справедливість, бо гонорари були абсолютно невідповідні. Якщо там по мільйону доларів чи євро, якщо не помиляюся, отримували Барселона та Реал, то всього 200 тисяч призових віддавалося Осасуні. І, можливо, такий сценарій в наступному році саме із Жироною, якщо при умові, що вона завершить на другій позиції цей розіграш Ла Ліги. І... Але хто буде скидуватися, Юра? Барса не їде, лишається Реал. Я не знаю, що вони потягнуть самі. Ну, були чутки, до речі, не чутки, а була інформація від вершкових в Твіттері фанатів, які припускали, що, можливо, нам не варто продовжити оренду з Хосело, а просто підписати не надто дорогого нападника Жирони Артема Довбика. Тому, може, так і... Не надто дорогого. Так, не надто дорогого. Можливо, так і окупиться приїзд Жирони на Суперкубок Іспанії в Саудівській Аравії. І це ще, до речі, не завершення, бо з'явилися чутки від такого інсайдера, його звати Екрем Конур. Я бачу, що ти закочуєш очі, розумію, чому ти закочуєш очі, але все ж він написав наступне, що начебто Артемом Довбиком цікавиться Арсенал, Вестхем і Ньюкасл. І, власне, чому така реакція Володі на цю інформацію? Бо Екрем Конур – це така собі людина фіщахеснет, який розповсюджує неправдиві чутки. І неймовірні сценарії, так? Десь так, так. Окей. І, до речі, в рамках цього туру Ла Ліги мав шанс з'явитися на полі ще один український легіонер, який захищає кольори Валенсії, йдеться про Романа Яремчука, але він не вийшов на поле 26-го туру іспанської Ла Ліги. Чому? Бо поєдинок проти Гранади, який мав відбутися у річницю повномасштабного вторгнення Росії до України 24 лютого, довелося перенести через трагічні причини. Справа в тому, що 22 числа сталася пожежа у 14-поверховому житловому будинку Власне, в Гранаді через що загинуло 10 людей і ще близько постраждали 15. Перепрошую, Валенції, так. Валенції. І через це було в регіоні оголошено триденну жалобу. І усі поєдинки чемпіонату Іспанії розпочиналися з хвилини мовчання, а от свій матч кажани, в принципі, скасували, не проводили. І... Але давай ми вже тоді анонсуємо, що вже наступних вихідних. Це була моя місія анонсувати наступних вихідних 2 березня. На нас чекає українське дербі. Бо Валенсія зіграє проти мадридського Реала, а відповідно Роман Яремчук спробує забити Андрію Луніну, а Андрій Лунін спробує знову здійснити черговий суперсейв. Можна там є ще одна сюжетна лінія. Яка? І про неї вже почали говорити. Вінісіус повертається на стадіон, де його ненавидять найбільше всій Іспанії. Вінісіус зараз знімає документальний фільм з Нетфлікс. І Валенсія заборонила Нетфлікс з'являтися на стадіоні, знімати цей матч. Вони не хочуть, щоб показували, як їхні фанати ставляться до бразильця і що відбувається на трибунах. А там буде дуже гаряче. Там навіть такі видання, як «Супер Депорти», дозволяють собі знущатися з Вінісіуса, якого зображають як Пінокіо з таким довгим носом. Ми ж пам'ятаємо ці всі теми расизму, коли там матч зупиняли. Ось, тому в нас відразу 2 такі сюжетні лінії. От, бачиш, все ж таки доповнив набагато цікавішу інформацію, ніж я анонсував українське дербі в рамках 27-го туру Ла Ліги. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лисько, багаторічний оглядач, журналіст і знавець іспанського футболу. І також з вами був Юра Гаврищак. Кажу вам, побачимося.